Доброго дня, шановні друзі! В ефірі знову відвідай ТВ Одеса Людмила Клюєва. Так, як і обіцяно, сьогодні наша друга частина писанкарства. Неяб'ю, вербаб'є, недалечко, червоне яєчко. Це те, що нас чекатиме завтра. Чекатиме буквально за тиждень, Великдень. І саме в зв'язку з тим, що ми не будемо з вами мандрувати багато, а ми будемо багато вітати один одного із фото наших пасхальних кошиків. Їхньою окрасою буде, звичайно ж, писанка, яка буде у вашому кошику. Давайте зробимо її красивою, веселою і неповторною. Саме для того ми сьогодні з вами зустрілися. У легендах багатьох країн світу Всесвіт виник саме з яйця. Тому писанка була ще одним із дохристиянських елементів, а з воскресінням Христа стала супроводжуватися і стала обов'язковим елементом у християнстві. За легендою, коли розіп'яли Христа, то з кожної краплини його крові виникала крашанка. І коли під Христом стояла Матір Божа, вона молилася і гірко плакала. А ті червоні краплини, на які падали її сльози, перетворювалися у розкішні і красиві писанки. Саме так говорить легенда, і саме такі красиві, пишні та розкішні писанки ми з вами сьогодні створимо. Дякую всім, хто бачив мою попередню частину трансляції. Саме там я більш детально розповідала про те, що нам потрібно у нашому майстер-класі. Зараз буквально досить коротенько я вам розповім, хто нас не бачив, але більш детальніше, щоб ви зрозуміли, вам потрібно буде переглянути мій попередній майстер-клас. Отож, друзі, давайте звернемо нашу увагу на те, що нам потрібно. Погляньте, будь ласка, перший наш елемент, звичайно, це наші яєчка. Я свідомо поклала до вашої уваги звичайні біленькі яйця, так? І ви зможете побачити, якщо дуже-дуже придивитися, ось такі на них написи, які ми, звичайно, зафарбуємо. Це написи, так як яйця куплені із супермаркету їхньої якості та терміну придатності. Я взяла для порівняння одне домашнє яйце, яке ми також розпишемо. І обов'язково ви зможете порівняти його разом із іншими. У нас в нашому арсеналі вже є розведені харчові фарби, про які я також вам говорила. У нас є оранжевий, зелений, червоний, жовтий, колір голубий. І ось два дуже схожих, головне не переплутати стаканчики. Ще два обов'язкових елементи – це наш оцет та олія. Оцет нам потрібен буде для того, щоб знежирити яйце та додати також до кращого взяття фарби на самому яєчку. Але сьогодні ми поговоримо ще і про природні барвнички. Отож, друзі, оцет, коли я вже готувала фарби, в мене вже є у складі самих фарб. Поки я чекала нашої з вами зустрічі, уже до вашої уваги, ось погляньте, будь ласка, я пофарбувала самі яєчка для того, щоб пришвидшити наш із вами процес. І, звичайно, встигла написати ось таких дві писаночки, тобто вони пофарбовані на звичайному білому яєчку і вже пофарбовані у жовтий колір та у оранжевий колір. Ось погляньте, таких два візеруночки.
На одному яєчку, на другому поки що немає. Адже сьогодні ми з вами навчимося малювати багатоколірні красиві писаночки. Обов'язковим нашим атрибутом для цього потрібно, не хочу багато повторюватись, але два писачки, які готувала я у своєму попередньому майстер-класі. Ось погляньте, звичайний з олівця та зроблений з гілочки дерева і звичайного цвяшка. Він просто дуже вставляється всередину і наноситься візерунок воском на саме яєчко. І обов'язковим нашим атрибутом буде воскова свічечка. Погляньте, будь ласка. Саме завдяки восковій свічці і нанесення воску в нас будуть виходити ось такі, я вже почала писати, зараз ми з вами подивимося, які будуть притаманні вашій увазі різні красиві візерунки. Я вже казала, в мене віск, так як пише писанки вся сім'я, і ледь змогла забрати своїх діток, вони вже кожен прибігли до мене своїм писачком, і що ви думаєте, хотіли уже ставати та писати писаночки. Але сьогодні, щоб вони не заважали, в нас буде трішечки інша умова, тому що зараз мені дуже хочеться побачити, хто у нас є на зв'язку, тому що попередній раз я казала, ви можете мені задавати ваші запитання, можете сфотографувати ваші фото і виставити в нас на сторінці «Відвідай ТВ», нам буде надзвичайно приємно поширення нашої красивої бойківської писанки, яка має різноманітність візерунків, різних елементів. Але давайте буду вітатися. До речі, попередній раз трошки було, певно, гірше з інтернетом. І я не бачила і не змогла передати вітання на Гуцульщину. Нас дивились із Закарпаття, нас дивилися із Санкт-Петербургу, нас дивилися із Гуцульщини. Лідія Петрівна, вітаю вас! Дякую! От я вже бачу, до нас приєдналась пані Ярина. Друзі, задавайте ваші запитання. Мені буде приємно відповісти і продовжити нашу традицію, яка на сьогоднішній день є відновленням нашої історії, культури і древніх традицій. Отож, спробуємо зараз подивитися, хто з нами уже є на зв'язочку. Не соромтеся задавати питання, мені буде дуже-дуже приємно. Отож, пані Людмила, дякую вам. Мені теж приємно, що ви зараз зі мною. Приємно всім, хто мене підтримує. Пані Ярина, дуже приємно. Обіцяла вам, і обов'язково наступного року ми з вами разом будемо писати писанки. До нашого каналу можна буде приєднуватися, ну і, звичайно ж, малювати разом. Туроператор «Відвідай» кожного року сприяє тому, щоб поширювалася майстерність розпису бойківської писанки. Як відрізнити воскову свічку від парафінової? Дуже доцільне питання, дякую. Сьогодні не акцентувала на цьому увагу. Отож, зараз, дивіться, наша звичайна воскова свічка – це та, що ми можемо придбати у... яку ми зможемо придбати у будь-якому храмі. А наша свічка парафінова буде відрізнятися перш за все за кольором і, звичайно, за самим матеріалом. Отож, віск, він є досить в'язким і кольоровим. Парафін завжди буде, ось погляньте, я маю таку парафінову свічечку, він буде білого кольору, але принципово він нам не підійде. Тому що, дивіться, ось в мене дідусь, будучи бджільником, завжди віск виплавляв, і я маю такі заготовочки на писанкарство. Давайте, якщо не дивитись на саму свічку, подивимось на консистенцію. Білий та крихкий сам парафін,
і в'язка речовина, ось навіть тут можна подивитися, якою являється віск. Саме через те, що віск є в'язким, він, до речі, може бути різних кольорів, свічечки. Бачите, він навіть може відрізнятися за своїм кольором. Чим темніший віск, тим буде яскравіший візерунок на самому яєчку. Ось погляньте, я вже тут написала. Бачите, ось це темним воском написано. Але можна написати і світленьким. На наш кінцевий результат писаночку, яка утворить свій візерунок, нам колір воску не буде абсолютно грати ніякого значення. Але буде грати значення саме яєчко, якого воно кольору. Погляньте, будь ласка, в цьому є сам секрет. Якщо ви придбаєте ось таке біленьке яєчко, у вас вийде ось такий біленький красивий візерунок. Якщо ви візьмете домашнє яєчко, звичайно, воно більш корисне, адже домашні корми нічого немає кращого, будуть мати не такий чіткий візерунок. Порівняйте, будь ласка, що в нас зараз з вами вийде. Візерунки написані, ось, чи добре зараз, надіюся, мене видно. Погляньте, ось дивіться, що ми з вами маємо. Ми маємо біле яйце та білий візерунок, який утворюється. Ми маємо з вами жовтеньке домашнє яйце. І візерунок, який воно утворило, є досить розмитим, блідим, і я б навіть сказала безколірним. Тому якщо, як ми кажемо, немає безвихідної ситуації, якщо ви хочете фарбувати, у вас є лише домашні яйця, це чудово, не розчаровуйтеся. Адже ви зможете його розфарбувати, але, зважайте, фарби для домашніх беріть більш насиченими. Або лише червоні, тобто не беріть жовтих, беріть зелені, беріть сині, беріть згодом червоні. Це дозволить додати більшої яскравості візерунку самого яєчка. Ну що ж, друзі, я надіюся, що це ви зрозуміли. Можливо, ще якісь питання. Воскові в руках плавляться. Зараз, хвилюшку. Буду пробувати відповідати, тому що хто мене бачив тиждень, точно, якщо пробував робити, в нього виникли запитання. Так. Оксана Салій, вона біла. Так, все вірно, ви кажете, вона біла і то сама перша ознака. Ой, в нас є Миколаїв, чудово! Пані Олено, в нас є Лєна Ткаченко, пробачте, можливо, не так сказала. Дуже приємно, мені надзвичайно буде приємно, якщо ви надішлете нам фото ваших писаночок, які у вас вийдуть. Так, пані Оксана каже, що воскові в руках плавляться. Так, все вірно, для того ми будемо згодом яєчко, так як віск є досить швидко плавким, ми будемо його від жиру обезжирювати самим воском. Так, бачу, що в нас є пані Марія. Пані Людмило, мені сподобалась ваша ідея нетривіального прибору для розплавлення воску. Супер! Пані Марія, я маю дуже чудового чоловіка, правда, після цього мушу його цілувати в лоб, щоб не навректи, тому що це його фантазія, за що я йому безмежно вдячна. Адже уявіть, що в нас донечці 5 років, сину 8,5, скоро 9, і я, мій чоловік, і наші дітки разом всі пишуть писанки. Тому, враховуючи маленький вік наших діток, працювати із свічкою є не дуже безпечно. Тому наш тато, дбаючи за нашу родину, зробив ось такий пристрій, де ми всі четверо, а то й п'ятеро, адже до нас на майстер-клас сімейний приходять різні наші друзі, коли до того є можливість. Відповідно, тут в нас може бути чоловік 5, 7 і навіть до 10 для цього працювати. Добре, ще ваші запитання? Поки що немає. Так,
Хочу, щоб ви мене щось запитували. Тим часом я маю вам, я вже дещо підготувала, маю вам дещо розповісти. Отож, перш за все, попередній раз я вам говорила про те, що наші крашенки, тобто які колір, і наші писанки можуть бути як однокольорними, так і багатоколірними. Отож, друзі, так як в нас є зараз харчові барвники, нам, скажімо так, з початку ХХ століття все значно і значно полегшилося. Але так було не завжди. Справа в тому, що раніше можна було виготовляти наші фарби із різних домашніх підручних інструментів. Ось погляньте. Щоб вам було цікаво, ця крашенка буде правильно стати, є ще не розфарбованою, вийшла у мене в такий колір, дуже добре видно зараз, не знаю, щиро надіюся, що так. Вийшла у мене такого цікавого, навіть бірюзового, я б сказала, кольору, адже вона приготовлена для вас із домашніх фарбників, підручних матеріалів, які були у мене під руками. Не кожен зможе вийти сьогодні, завтра, протягом тижня до супермаркету, і мені хотілося звернутися до традицій наших прапращурів. Адже насправді вони були надзвичайно мудрими людьми. Ось погляньте, це досить цікаво. Як ви думаєте, з чого ми зробили зелений колір? Ви не повірите. Скажіть, чи кожен дома має йод та зеленку? Ось тут до гарячої води ми додали 1 столову ложку оцту і декілька крапель зеленки для того, щоб утворити зелений колір яйця. Як вам подобається такий, навіть не виходячи з дому, колір, який ви зможете приготувати самостійно? Тепер давайте я ще вам покажу писаночки, які вже я написала. І для вашої уваги навіть і встигла стерти декілька кольорів. Отож, звертайте зараз увагу не на візерунок, а на сам колір. Зараз я показую вам домашнє яєчко, тобто ось такого кольору, із візерунком. Так? Яєчко спочатку я зварила, написала на ньому візерунок, а далі упустила у куркуму. 2-3 столових ложки куркуми на 1,5 стакана води. Коли я закип'ятила написану писаночку, опустила до гарячого розчину. Коли вона може лежати в ній від 10 до 20 хвилин в цьому розчині, в цій фарбі, і згодом, чим довше вона лежатиме, колір може бути більш насиченіше. Відповідно, коли висохла сама писаночка, з неї було знято віск, як я показувала в попередніх своїх виступах, і зараз ви бачите таке яєчко. Для порівняння, я ще створила ось таку писаночку і опустила її, давайте ми згадаємо, до того, що є найбільш поширеним і що є у кожному будинку. Це є наша звичайна цибуля. А якщо точніше, це саме її ось ця шелуха. Дивіться, якщо ви зварите її, накидаєте, збирайте цибулю, збирайте ось цей такий уже сухий її покрив. Коли ви до кастрюльки додасте цього сухого шкарлупиння цибулі, проварите 40 хвилин, у вас утвориться розчин. І уже написану писаночку, от, припустимо, що це наш закінчений вже візерунок, тільки яєчко буде біле, ви опускаєте до самої суміші, яка утвориться. Там писаночка має знаходитися від 10 до 40 хвилин. Чим довше вона буде знаходитися, тим більш насиченішою вона буде. А тепер давайте подивимося. Якщо ось ця у нас була пофарбована у куркумі,
То ось цих дві, до речі, відразу зверніть увагу на сам візерунок. Він має вам швидко вдатися вашої уваги, тому що він різний. Тут у нас він білий, тут у нас він кольоровий, правда? Адже тут віск уже знятий з пофарбованого яйця, а тут я свідомо залишила його ось таким цікавим до вашого взору. Що це означає? Якщо ви вашу писанку опустите до настою із цибулі, то ви зможете отримати різний по насиченості візерунок. Ну і ось такий він буде із зняттям самого воску, або ж навпаки із самим воском, ще залишеним на яєчку. Ну і третій варіант, чи то вже буде четвертий, який я пробувала, це наш сік із буряка. Погляньте, наша писанка була написана ось на такому біленькому яєчку, а далі опущена до соку буряка. Для цього я натерла два бурячка середнього розміру. До отриманої маси натертої, яку поставила на вогонь, додала одну столову ложку оцту і поставила на вогонь, проваривши згодом рівно 5 хвилин. В цей гарячий розчин я поклала нашу писаночку і прочекала теж орієнтовно 20-30 хвилин. Такий, як наслідок, візерунок в нас утворився. Згодом я зняла сам віз. Зелений колір можна отримати ще за допомогою шафрану. Можна використовувати різні варіації. До прикладу, наші предки-бойки при фарбуванні здавна використовували фарби, які теж робили самостійно. Наприклад, ту ж саму червону фарбу вони могли робити уже із суміші – цибулиня, дубової кори та моху. Чорну могли виготовляти з вільхи самого коріння, або, якщо не було ні того, ні іншого, із звичайної сажі. Зелену добували із озимини, омили або навіть і барвінку. Ну, ми цього зараз не зможемо скуштувати, спробувати. Ну, а, наприклад, якщо вам потрібно подивитися, що у нас є до можливості використати сьогодні, пропоную вашій увазі. Я підготувала для вас ось таку табличку по кольорах. Зараз ви її побачите. Зверніть увагу на неї та на писаночки, які ви будете бачити та які отримаєте після самої нашої зустрічі. Отож ви бачите, тут використовувалася паприка, жовта цибуля. Ось погляньте, таке голубеньке, красиве. Якщо ми брали сік червоної капусти, також її заварювали і додавали оцет. Оцет бажано додавати скрізь. Погляньте, ось таке жовтеньке, майже як у нас вийшло, із куркуми. Трішечки інше по насиченості кольору із буряку. Погляньте, цікавий досить такий колір, якщо використовувати кмин. Правда, я не змогла для вас підготувати чорний перець, ви бачите, так, які цікаві яєчка виходять. Знову таки, не забувайте про те, що залежить ще колір насичення від того, по-перше, наскільки довго буде знаходитись писанка в самому яєчку, а друге, обов'язково, який колір самої шкурупайки яйця буде у вас у використанні. Ну що ж, зараз ми будемо приступати до нашого майстер-класу. Подивіться ще раз, запишіть собі, щоб ви могли користуватись, а я тим часом... До речі, зараз, ой, мені дякують за ідею з буряка. Можу вам додати, що можна ще спробувати не лише буряк, а і куркуму. Дівчата, всі, хто любить, ой, перепрошую, а і червоний чай каркаде. Так, тому що саме каркаде, теж як і сік буряка, може дати насиченого червоного кольору. Так,
Ми з мамою робили також фарбу з марганцовки і зеленки. Оце дуже, до речі, цікаво. Так, зеленкою цікава порада. Рада, що вам сподобалося. Пані Світлана, дякую, що вам знову черговий раз мене приємно бачити і чути. Дуже дякую вам. Пані Марія, дуже рада вас чути також, дуже хочу з вами знову в мандрівку. Так, поки що ніхто мені більше не задає запитань. Тоді ми переходимо до нашого майстер-класу фарбування яєчок. Не соромтеся, задавайте ваші питання, мені навпаки буде приємно. Отож, друзі, писаночки, які ми отримали від звичайних харчових уже до, скажімо так, наших барвників, ви побачили. І переходимо до того, що мені дуже хотілося сьогодні вам показати новеньке. Сьогодні ми переходимо з вами до написання яєчок різнокольорових. Отож, поки вас не було, я собі почала написання наших красивих, цікавих писаночок. Я почала перший візеруночок і недаремно розпочала його саме із того візерунку, який ми починали попереднього разу. Отож, зараз ми з вами його продовжимо і подивимось, який він вийде цікавий, красивий та багатоколірний. Отож, початок візерунку є. Він був нанесений на біле звичайне яєчко, і воно пофарбоване у жовту фарбу. Зараз, коли повністю висохло, ми його тепер продовжуємо написання і будемо опускати у наступну фарбу. Отож, друзі, розігріваємо наш писачок на вогні, опускаємо його або у свічку, хто її має, так? Я ж не можу образити свого чоловіка, опускаю до нашого сімейного пристрою. І будемо зараз продовжувати написання нашої писаночки. Всі візерунки, звичайно, завжди містили якесь символічне або ж сакральне значення. На сьогоднішній день, напевно, кожний із нас, вкладаючи до написання самої писаночки лише приємність думок, родинне тепло, буде думати лише про приємне, особливо якщо це будуть батьки з дітками або мами з дітками писати наші яєчка, то, звичайно, до вашого дому воно буде нести лише приємність, Божу ласку та благодать. Попереднього разу я вам казала про те, що бойківський візерунок є такою особливою крапелькою, якщо ви бачите, яка лягає до нашого яєчка. Ось погляньте, я зробила приблизну розміточку. Ви собі можете відразу яєчко ділити на 4-5 частинок. У мене вже все-таки, як то кажуть, трішки набита рука на візерунок. І я можу собі дозволити не завжди розкреслювати яєчко. Погляньте, візерунок у нас ще не є завершеним. Він нагадує крапельку, яка падає. У нас був гарно розігрітий писачок, гарно розігрітий віск і тепленьке саме яєчко. Зараз ми його з вами опустимо до наступного кольору. Тобто, фактично, у нас було біле яєчко, і на біле яєчко нанесений віск в ось цьому місці. Ось цей візерунок ми вже нанесли на жовтий фон яєчка. Опускаємо його зараз з вами до красивого, наприклад, червоного кольору. Воно має декілька хвилин пофарбуватися. Ви знаєте, зустріла досить цікаву інформацію про те, що писанка, яка фарбується в яєчку, має знаходитися в фарбі близько 3,5-4 хвилин. Саме для того, щоб гарно взялася фарба. Але раніше для цього кожна господиня встигала декілька разів
А зачасту це було 3 рази прочитати молитву «Отче наш» для того, щоб вона була нашим оберегом. Ось погляньте, так як в нас гаряча фарба, гаряче яєчко та був нанесений гарячий віск, наша фарба досить легко взялася. І для того, щоб ми не займали багато часу, ми можемо витягати нашу писаночку, щоб вона швидше вистигала. Зараз до вашої уваги в нас готова інша писанка, яка уже була пофарбована також на біле тло і пофарбована після того в оранжевий колір. І ми зараз продовжимо, адже сам візерунок написаний лише з однієї сторони яєчка, другий чекає нашого розпису. І тепер ми точно такий самий, або з певними змінами, можемо нанести візерунок, але він уже буде в нас іншого кольору. А якого? Секрет, який досить швидко ви відкриєте самостійно. Отож, розігріваємо наш писачок. Зараз ми будемо продовжувати написання нашого яєчка. Ще раз наголошу, хто не бачив попередній наш майстер-клас, що ми працюємо з вами на зварених яєчках, і всередині вони мають повністю весь свій зміст, скажімо так, тому маєте бачити, а далі дегустувати саме те, що ви створили своїми руками та вашою фантазією. Так, сміливіше мені задавайте запитання, адже за тиждень, коли ви прийдете до цього чарівного процесу створення писаночки, мене вже поруч не буде. Хіба задавайте питання на мою сторіночку, тобто відвідай до туроператора, і я обов'язково дам вам відповідь на все, що вас хвилюватиме. Ось погляньте, як в нас рівненько лягає наш візерунок. До речі, сам колір, якщо раніше мав певне значення, на сьогоднішній день, напевно, не вся сакральність перейшла від наших родичів до нас сьогодні з вами. Завжди забавкою, що в давні часи, що сьогодні, залишалося ось це писанкарство, а далі гарно погратись, побити яєчка для наших діток, які були основою і радістю нашого життя. Про це ми зараз також поговоримо. Відволікаюся, погляньте. Ось, здавалося б, наша писанка нічим не примітна. Ось цей візерунок нанесений на біле яєчко, а ось цей нанесений на оранжеве тло самого яйця. Ми його опустимо до зеленої фарби. Ось погляньте, і утвориться в нас зараз поки що зелене тло. І ми з вами, поки не знімемо сам візерунок, разючої уваги, чи, вірніше, суттєвої різниці не побачимо. До речі, ви можете використати не так, як я, такі невеличкі мисочки. Ви можете взяти звичайні півлітрові баночки. Принципово, якщо ви будете писати 20 і більше яєць, щоб вся фарба покривала яєчко. Я ж зараз це роблю, що не все повністю покривається, для того, щоб ви бачили, як фарба гарно торкається яєчка. Погляньте, ми навіть не тримали його 3 хвилинки, але воно вже взяло свій загальний колір. Ми отримали красиве яєчко зеленого кольору. Цього в нас є достатньо. Зараз будемо чекати, щоб воно в нас висохло. І приступимо. Бачите, тут ще в нас висихає. До речі, якщо ви бачите, що яєчко в нас чим буде швидше вистигати фарба, тобто її температура, воно буде довше вистигати. Ви можете ось так легенько витирати для того, щоб воно було готовою до наступного процесу написання. Зараз
хвилючку я перейду до ще ваших запитань. Ось так я їх вислушу легенько. Так, хай наші яєчка сохнуть. Я ще хочу почути, що ви мені скажете. Так, друзі, чи хтось хочеться ще ефірів по сакральній символіці вишиванок? Пані Марія, надзвичайно буде приємно нашому туроператору відвідай дати можливість вам це побачити. Я думаю, в одних із наших наступних ефірів ви зможете це побачити. Так, слухаю вас ще. В мене писачок, пані Ірина, пише іншої конструкції. Де взяти такий, як у вас? Він, напевно, зручніший. Ви можете більш детальніше, де я описую писачки, подивитися в моїй попередній трансляції для того, щоб більш детальніше побачити, як його виготовляти. Отож, дивіться, в нас є звичайний олівчик, який ви обрізали по боках, так? І ми взяли звичайну, тобто це може бути звичайний олівчик, так? І всередину до нього ми заганяємо булавочку, так? Для того, щоб малювати сам візерунок. Булавочки можуть бути різними. Ви підбираєте кращу для того, щоб вам гарно підходить ваш візерунок. Булавочка може бути звичайним наконечником, може бути із таким навіть загнутим, всередині з дірочкою наконечником, так віск буде триматися будь-де. А можете взяти звичайну гілочку з дерева і звичайний з маленькими розмірами шапочки цвяшок. Ось погляньте, в мене цвяшок однаковий на дві сторони. Один зроблений так, щоб відразу витягався. Звичайний гвіздочок, цвяшок, який ви заганяєте молоточком у гілочку або ж олівчик, робите його трішки довшим, ось погляньте, будь ласка, і тоді важливим елементом ви маєте дуже гарно його розігріти або на свічці і брати віск саме ось тут знизу. Ось, бачите, як я ним пишу, розігріла і тоді опускаю до воску або відразу до такого воскового пристрою. Бачите? Дуже легко, дуже зручно. Але бажано розігріти навіть, бо він має бути гарячим. Гарячим має бути віск. І гарячим має бути саме яєчко, на яке ми наносимо візерунок. Тоді він лягає дуже легко, дуже ніжно і дуже рівненько. Ось погляньте. Бачите, в мене трішки є віск, який має осад. Тому ви бачите, зараз трішки інший колір. Але це нам на кінцевий результат абсолютно не буде відігравати абсолютно ніякого значення. Тож ви пам'ятаєте, якщо віск не буде лягати рівненько, не лякайтесь і ні в якому разі не знімайте його нігтем, шпилькою, ножем, тому що саме в тому місці фарба уже красиво не ляже на ваше яєчко. Вона не зможе там пристати до самого яйця. Звичайно, це буде сумно, але вже ви цим нічого не зміните. Ось зараз ми вже створимо з вами такий звичайний візеруночок. Звичайно, ефір наш не є безмежний, це потрібно так на добу до мене приходити, адже ви, напевно, не повірите, але з 6 років, коли мене навчили це робити, я писала так в років 15 яєць 200. Це проходила ціла доба, тому весь час у ваших руках. Ми зараз маємо таку красиву писаночку. Весь візерунок, який написаний, буде білого кольору. Ми її опускаємо з вами до оранжевої фарби. Час настільки швидко тікає. Ось декілька хвилинок, поки яєчко зараз обфарбовується,
я вам хочу почитати. Дякую, пані Ірина, кинула посилання на першу частину. Добре. Що, більше ніхто не хоче мені щось задати, чи так, як попереднього разу? Задавали, передавали привіт, а трішки був гірший інтернет, і я не все чула. Так, друзі, отож, зараз ви бачите красивий колір. Так, можна його витягати. Ось, погляньте, зараз він висихає. А поки він висихатиме, бачите, ось такий візерунок, ми можемо з вами спробувати зняти. Ні, не дам вам ще зняти, протримаю трішечки секрет. В нас є повністю вже готове, ось бачите, те зелене яєчко, яке вийшло, буде в нас двоколірне. Я не буду знімати, трішечки ще потримаю вашу увагу, а в нас є ще третій колір, який має нанестися на ось цю писанку. Давайте ми з вами продовжимо наш із вами візеруночок. Отож, ви вже пам'ятаєте, розігріваємо наш із вами писачок. Так, він уже в нас гарячий. В нас є незавершене написання яєчка, так? Це в нас був один колір. Тут ми нанесли іншим і ми хочемо доповнити. Ми хочемо доповнити наш візеруночок. О, бачите, як гарно розігріла писачок. Пильнуйте. Ось, бачите, які красиві лягають каплі у нас до нашого візерунку. Бачите, це все через те, що гарно розігрітий писачок, яєчко і просто таке, як масло на хліб, лягає наш із вами візерунок. Погляньте, ми завершили наш візерунок. Завжди в бойці він нагадував більше, як сонце. Це було основою всіх основ. Адже сонце, що в дохристиянські часи, що в часи християнства, було уособленням вищої сили, яка була нашим покровителем. Ось, погляньте, так, другий завершений. І ще два у нас залишається. Так. Ось, бачите, я тут доповнила. Тут наш візеруночок. Всі візерунки є плітом вашої фантазії. Не забувайте про це. Ось, давайте поглянемо ще. Так. І завершуємо нашу писаночку ось таким легким візерунком. Погляньте, що ми з вами маємо. Ось така легка, проста у написанні. Але ми можемо її доповнити і додати ось такої родзиночки. Навіть звичайна крапелька буде вже нести певну особливість. Ми її нанесемо через один візеруночок. Так, в нас не вийде, кажу відразу. Тобто, ні, може бути. Хочете, можете наносити постійно. Я нанесу лише двічі. Отож, ми її опускаємо. Як ви думаєте, до якого кольору? Давайте до зеленого. Наш фон яєчка стане значно темнішим. Зате всі візерунки, які були нанесені, будуть надзвичайно красивих, яскравих кольорів. Не лякайтеся. І поки наша писаночка зараз буде набирати кольору та сохнути, ми з вами спробуємо витирати та дивитися візерунки, які у нас вийшли. Буквально декілька хвилинок. Ми зараз, до речі, завершимо. Ось, погляньте, що в нас вийшло. Бачите, довго ми не тримали. Вона вийшла цікавого такого кольору, насиченого вже досить. І ще одну писаночку, яка в нас пофарбована в оранжевий кольор, ми зараз ще продовжимо. Ось побачимо, що у нас вийде.
розігріваємо писачок і наносимо візерунок. Так, ну що ж, всі готові? Всі взяли писачки? Так, можете мене не чути. Друзі, наш ефір буде продовжуватися ще декілька хвилин, поки я зніму фарбу. Тому, хто ще вирішив задати запитання, задавайте. Я наношу ідентичний візерунок попередньому. Задавайте запитання, щоб ваша душа була спокійна, а ваш великодній кошик був одним з найкращих. І ви його, як прикрасу, надсилали у вашу не лише домашню колекцію, а й у вашу розповідь, яку будете розміщувати чи у Фейсбук, чи у посиланні вашим рідним. Отож, мої хороші, якщо вже хтось написав яєчко, а можливо навіть і вже зняв віск, я буду дуже рада, якщо ви мені його, сфотографувавши, кинете до нас на сайт. Надзвичайно приємним є поширення наших традицій. Так. Коли буде вихолодати саме яєчко, візерунок не завжди може рівно та красиво лягати. Але повірте, цьому не буде абсолютно ніякої проблеми. Тому що та радість, той позитив, з яким ви робите, це буде головне, що потрібно для писанкарства. Погляньте, ось це свіжий візерунок, який ми нанесли, а це наш попередній, здавалося б, ідентичний. Але колір яєчка, який зараз є оранжевим, ми опустимо з вами навпаки до червоного. Це буде теж польотом вашої фантазії. А поки яєчко фарбується, я буду знімати уже колір із моїх попередніх писаночок, які у нас вже є повністю сухенькими. Отож, беремо нашу серветочку, беремо наше яєчко і починаємо на воскові знімати візерунок. Можете робити це не на обов'язково на свічці, можете робити навіть і біля газової плити. Але відрегулюйте, будь ласка, невеликий, скажімо так, вогонь. Це не буде безпечно для наших діток, тому я цього не радила б їм робити. Тому що іноді свічка, так як вона має горить, має можливість і здатність закопчувати саме яєчко. Тому може з'являтися такий чорний візерунок, який би мені не хотілося, щоб був на ваших яйцях. Зараз я не маю такої змоги, а вам згодом буде краще зробити саме так. Отож, погляньте, що у нас виходить. Ми зараз маємо з вами дуже красивий візерунок, який є якого кольору? Оранжевого. Тобто він віск наносився на оранжеве тло самого яєчка. Я вже майже закінчую. Щиро надіюся, що у вас ще є терпіння мене дивитися, тому що розраховувала вкластися в 30 хвилин, а вийшло значно швидше. Але повірте, коли починаєш працювати, це є досить копітка робота, але самого часу просто не відчуваєш. І якщо вам сумно знаходитися зараз на карантинному відпочинку, до речі, в Ютубі звернула увагу на таку цікаву фразу. Нарешті прийшов час, коли ми, не встаючи з дивану, рятуємо світ. Тому, друзі, ми, сидячи на дивані, зокрема зараз я, а ви поруч, хто біля мене,
рятуємо світ. Навіть зараз нам весело, я щиро надіюся, що цікаво та приємно. Так, зараз ми ще продовжимо. Старайтеся двічі, там, де в нас уже знімався віск, не натрапляти на серветку або ж м'яку тканину, вона може бути бавовняною, у нашому стиранні воску. Чому? Тому що яйце буде фарбуватися в оцей віск, який залишається на папері або ж тканині. Так. Давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Бачите, от якраз те, що я говорила, яєчко трішки підкопчується, стає темного кольору, бо сама свічка коптить його. Якщо ви будете над газом знімати, то будуть отакі світлі, красиві візеруночки. Погляньте, ось наша двоколірна писаночка білого кольору і оранжевого. Значить, ця писаночка спочатку була чисто білою, на яку нанісся візерунок. Далі її опустили у оранжевий колір. Коли вона висохла, знову нанесли візерунок. А після того, підкажіть мені, в який колір ми опустили? У зелений. Фактично, віск є тією речовиною, яка накриває саму фарбу. Ну і я обіцяла вам зробити ще красиве багатоколірне яєчко. Зараз ще одненьке зробимо. Точно хочу вам показати. Отож, зараз ми бачимо з вами візеруночок. Який наносився знову на біле яєчко. І відповідно, перший візерунок у ньому білий. Ось, бачите, так? Тут ми знімаємо ще той же білий. Зараз я так зніму, щоб ви бачили повністю все, що в нас утворюється. До речі, ви знаєте, в нас завжди є стрітинські свічки, є в нашому арсеналі завжди свічка, і коли вона горить, то сам благодатний її вогонь, кажуть, завжди очищає нашу оселю. Це буде дуже добре перед Великодніми святами. Так, розігріваємо. До речі, якщо врахувати самі наші кольори, в які ми фарбуємо писаночки, то вони теж свого часу мали певну сакральність. Зокрема, червоний колір означає життя, радість, надію, любов. А для неодружених людей навіть несе надію на швидке весілля. Жовтий колір завжди символізував місяць, сонце, зірки. Ну, а в господарстві завжди був символом достатку та урожаю. От саме такий жовтий колір ми з вами і маємо. Блакитний, а він вийшов у нас фактично із зеленки, ви пам'ятаєте, так? Пов'язаний з небом, повітрям, ну і навіть, напевно, не посоромлюся сказати, певною магією. Тому що його значення – це здоров'я. Зелений колір – це символ воскресіння, відродження природи, її багатства, щедрості, ну і, звичайно ж, родючості та надії на багатий урожай. Адже раніше для наших предків, який урожай збереш, так і перезимуєш та переживеш зиму. Кольори могли поєднуватися, до прикладу, білий із чорним говорили про повагу до померлих душ. І саме таким чином висловлювали подяку для наших померлих, які оберігали нас. Саме головне, от ми закінчуємо вже витирати наші останні візеруночки. Ось тут ще трішки лишилося.
Так. Ну, цей вже не буду витирати, він є однотипним. Погляньте, будь ласка. Ну і все-таки ще, вибачайте, заберу 3 хвилини вашої уваги. Трошки довше в мене розігрівається віск, але покажу ось ту писаночку, з якої ми починали і якою завершували. Зараз хвилючку, ще одну цікаву у інтерпретації кольорів. Там, де в нас був оранжевий колір, якщо ви пам'ятаєте, так, та червоний. Ще все-таки мушу зняти цей візерунок. Адже поєднання декількох кольорів у певних візерунках, 4-5 фарб, це щастя родині, це мир і любов, яку нестиме сама писанка. Друзі, зараз останні питання, на які я відповім, якщо вони є. Ніяк не розраховувала, що у мене піде стільки часу. Але хочу вже вам показати все, що ми бачимо зараз із вами, і те, що в нас може вийти. От останній візеруночок оранжевого або ж помаранчевого кольору. Так, погляньте. Ось така візерункова гама в нас вийшла. Добре видно. А тепер давайте побачимо, що вийде в нас з іншої сторони. Так. До речі, наші предки після того, як освячували великодні яйця, одну із писанок опускали до води. І першою тією водою вмивалася неодружена дівчина для того, щоб бути красивою. Після того вмивалися всі члени сім'ї. Якщо хлопець кохав дівчину, він на Пасху обов'язково дарував їй писанку. А згодом, якщо вона її приймала, він засилав до неї сватів. З поваги до своїх старших, рідним також надсилалися писанки, дарувалися. І, звичайно, дівчаткам, хлопчикам, які були ще дітьми. А якщо дехто хотів завагітніти, зокрема, молоді жінки, вони 3 роки підряд писали 12 писанок із квітковими візерунками і роздавали їх маленьким дітям. Кажуть, після того завжди вони народжували красивих, як квіти, дітей. Отож, друзі, зараз ми маємо з вами можливість подивитися, що у нас вийшло із вами. Останній візерунок, який чекає на нас, і краса, яка буде наша з вами у кошику. Хочу зараз, щоб ви побачили. Це наші писаночки. Погляньте. Ось ми маємо з вами писаночку, яка пофарбована була у білий колір. Далі оранжевий, погляньте, і далі опущена до червоного кольору. Ось ця трішки інша, бачите, білий, оранжевий і зелений. А ось ця навіть взяла 3 кольори, так? Це в нас білий, це в нас жовтий та червоний. І ось таку ми маємо. Друзі, кожна писанка – це політ вашої фантазії. Відразу покажу і ті писанки, які ми готували у наших харчових фарбах натурального використання. Так, я знімаю віск над полум'ям, пише Марія Янко, над полум'ям газу. Тоді не залишаються темні плями від копоті. Так, і я вже про це казала. І раджу також своїм всім підписувачам, щоб вони це спробували. Ось зараз ви маєте змогу побачити їх. Пані Валентина, дякую, що вам сподобався майстер-клас. Щиро надіюся, що
вам сподобалося. Друзі, більше поки що не бачу запитань. Пані Ірина, дякую вам за похвалу. Дякую, що вам сподобався мій майстер-клас. І мені надзвичайно приємно, що я надихнула вас спробувати писати писанки. Це, напевно, найбільша нагорода для мене. Пані Марія, так, відволікаюсь, більше не буду. Так, деструктивні думки – це не про мене. Так, процес медитація. До речі, так, це робили жінки або дівчата наодинці з собою, коли писали писаночки. Так, а мій батько колись знімав ножем, зішкрябував. Так, це теж можливо, але потрібно дуже-дуже обережно. Пані Алла, дякую, що вам сподобався мій майстер-клас. Дякую, пані Світлана, пані Марія, всім дуже дякую. Ну що ж, друзі, хочу вас надихнути все-таки непростим, скажімо так, моїм візерунком, а тим, що можна творити. Я підібрала декілька фото, які відображають різні регіони написання бойківської писанки, і саме поглядаючи на них, маю надію, що ви отримаєте своє нове натхнення. А коли будете писати, будете бачити візерунки і додавати до них своєї особливої майстерності. Ось погляньте, які красиві вони можуть бути у нашому написанні. Ось такого плану це ще більше вас надихне. І от ще, і саме на цьому, я буду дякувати за вашу увагу, я буду дякувати за ваш настрій, позитив, який ви щойно подарували мені. З наступаючим Великоднем вас! Хай, незважаючи на те, що ми залишаємося у наших домівках, ваша родина буде здоровою. Ваші рідні і ваш сімейний дім буде повною чашею. А на додання до вас завжди наше Відвідай ТВ. А сьогодні із Людмилою Клюєвою. До зустрічі!